Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». І темою сьогоднішнього дня, без сумніву, є скасування депутатської недоторканності. Саме сьогодні за відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Що передбачає цей законопроект, яка він матиме значення для депутатів та суспільства, говоримо сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Тарас Цимбалісти, кандидат юридичних наук, доцент кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Тернопільського національного економічного університету. Доброго вечора. Отож, давайте спершу подивимося, як це відбувалося, як депутати у другому читанні голосували за законопроект. Перед голосуванням за законопроект президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховної Ради України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від Європейської солідарності утрималися, а парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилася ж недоторканність і з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив якийсь злочин, тоді вже процедура імпічменту – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, знаєте, і такі маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з яким депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Давайте ще раз подивимося на табло по фракціях, як голосували народні депутати. З 373 народних депутатів всі представники партії «Слуга народу» проголосували за зняття недоторканності, 24 представники «Європейської солідарності», троє утрималися, всі представники фракції «Батьківщина», «Голос» та депутатської групи «За майбутнє». Ну і, власне, жодного голосу за цей законопроект не дали депутати опозиційної платформи «За життя». Ми поспілкувалися з депутатом від Тернопільщини Ігорем Васильєвим щодо того, як відбувалося голосування і чи немає застережень для нього як депутата та їхня фракція, чи не бачить щодо судових процесів і дотримання регламенту в процесі голосування за цей законопроект. Давайте почуємо його. Останніх кілька днів і після першої напруженої ночі почали працювати комітети. В комітеті на жаль, чи на щастя, я в іншому зовсім комітеті, тому трошки менше працював над цим законопроектом. Були всі розглянуті документи, перестороги по Венеційській комісії, представники різних партій висловили свої там аргументи за і проти. Після цього, коли подано було на Верховну Раду, от сьогодні 373 голосів за довгоочікуване рішення зняття депутатської недоторканності проголосовано. Насправді я сьогодні вже шуткував, що там багато людей виходило до трибуни з минулої влади і говорили, що там і от нас там має бути депутатська недоторканність, тому що колись там ще Майдан вимагав
зміни і всього остального. Так я їм нагадував завжди, що вимагав Майдан завжди справедливості. Перше. Друге, виконання обіцянок, які ми обіцяли людям. Ми всі як один ходили і говорили, що ми знімаємо депутатську недоторканність. Тому слово треба тримати. І третє, я так пошуткував, сказав, ви ж пам'ятаєте, що ви ж нам загалом провели 144 реформи з нашим сивочолим гетьманом. Так що їм боятися немає чого, якихось там політичних переслідувань. Нас, по їхніх словах, вже давним-давно правова держава. А Венеційська комісія якраз перестороги давала в 15-му році на рахунок правової держави. Що в нас там не дуже добре правосуддя, в нас не дуже добре правоохоронна система. Насправді все рівно треба було це робити давним-давно, 25 років назад. Я завжди говорю, що ми маємо бути, мають бути всі рівні перед законом. Депутатська недоторканність знята, але з депутата на його виступ, голосування, на його позицію залишається імунітет. Цього достатньо, я так рахую. Тим паче, що ми провели більше 100 акцій в рамках великої політичної реформи за зміну там, за зняття депутатської недоторканності, за зміну виборчого законодавства по відкритих списках і пропорційній системі. Це все ще в майбутньому. Це також треба, я думаю, трошки часу, і нова Верховна Рада приймає це. А загалом я дуже задоволений сьогоднішнім таким історичним днем, історичною подією. Всі, хто не поділяє це, всі, хто, я дуже зараз радий буду це сказати, хай йдуть до суду і пробують оскаржувати це в суді. Пане Тарасе, чи можна справді таки назвати це рішення сьогоднішнє історичним? Якою була недоторканність в Україні і, власне, що змінилося від сьогодні? Так, думаю, що можна назвати історичним, бо оцей інститут недоторканності, він був одним із стрижнів отої недосконалої політико-правової системи, яка сформувалася за 28 років незалежності України. І мандат депутата Верховної Ради, він з різних точок зору був привабливий, але в тому числі і, можливо, в першу чергу, саме через можливість користуватися депутатською недоторканністю. Якою в нас була ця недоторканність, які є її види? Тобто, фактично, в нас фактично впродовж всіх років незалежності України ця недоторканність була ледь не в максимальному обсязі закріплена, на відміну від інших стандартів даного явища там під назвою індемнітет. Тобто, в нас був повний імунітет, який передбачав неможливість притягнення до кримінальної відповідальності, а отже, і затримання, арешту, пред'явлення по теперішньому законодавству підозри, обвинувачення без згоди Верховної Ради. Фактично, правоохоронні органи мали зв'язані руки, тому що крім внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, більше нічого, ніяких процесуальних таких дій вони вчинити щодо народного депутата не могли без згоди Верховної Ради. Тому Верховна Рада дуже часто не давала такої згоди, або взагалі не доходило до голосування з цього питання, зважаючи на те, що не було тої прогнозованої більшості за зняття депутатської недоторканності з конкретного народного депутата. Ну, все-таки в Україні були випадки, коли знімали так депутатську недоторканність, і, в принципі, навіть вперше в історії парламенту зняли недоторканність з Степана Хмари, так, який був звинувачений у побитті полковника КДБ. А вже, власне, найбільше недоторканності з депутатів знімали в період 2015-2017 років. В той час, власне, Олег Царьов, Сергій Клюєв, Сергій Мельничук, Ігор Мосійчук, Олександр Онищенко, Вадим Новінський, пан Лозовий, Поляков, Розенблат, Добкін, Савченко, Бакулін також були позбавлені депутатської недоторканності. Ну, в принципі, лише Надія Савченко єдина, хто дійсно відсидів у СІЗО після того, як недоторканність зняли. Тобто, в принципі, навіть те, що Верховна Рада вирішила зняти недоторканність, ніяким чином не завжди мали ці дії результат. По окремих народних депутатах, щодо яких було знято недоторканність, після цього не проводилися жодні процесуальні дії. Так що тут політична складова, в тому дійсно вона мала велике значення дуже, впродовж саме останніх років.
Власне, якщо ми зараз говоримо за статтю 80 Конституції України, саме до неї внесли зміни сьогодні. Правильно? Якщо бути точним, то зміни полягають в тому, що з неї вилучили той абзац, який передбачав саме оцю так звану недоторканність, тобто неможливість притягнення до кримінальної відповідальності, взяття під варту затримання народного депутата без попередньої згоди Верховної Ради України. Для цього була потрібна конституційна більшість, але ми сьогодні мали 373 голоси народних депутатів, і цього вистачило. Хочу зазначити, що, власне, і в законі України про статус народного депутата та кримінальному процесуальному кодексі передбачається також певна недоторканність народного депутата. Про це сьогодні відмітив член Ради реанімаційного пакету реформ Тарас Шевченко. Я прошу показати його пост у Фейсбуці. Він сьогодні зазначив, що, власне, для повного скасування недоторканності самих змін до Конституції недостатньо. Він наголосив, що недоторканність залишається у законі про статус народного депутата, про що ми зараз говоримо, та недоторканність також прописана у кримінальному процесуальному кодексі. Допоки не будуть внесені зміни до цих законів, недоторканність як така не буде діяти. Пане Тарасе, що можете з цього приводу сказати, і чи справді є підстави вважати, що вона таке існує далі в інших законах? Я б не був таким категоричним. Справа в тому, що дійсно в законі про статус народного депутата і кримінальному процесуальному кодексі є норми, які дублювали відповідні положення Конституції. Проте ці норми, вони в цих законах є оскільки, були оскільки, оскільки відповідні положення містилися в Конституції. Оскільки з Конституції такі положення вилучені, то як акт вищої юридичної сили, а нею є саме Конституція України, її положення інших законодавчих актів, в тому числі законів, застосовуються в тій мірі, в якій вони не порушують норми Конституції України. Тому в даному порядку, в даному випадку, звичайно, що ці положення мають бути вилучені з відповідних законів. Але в випадку виникнення певних таких колізій ми маємо орієнтуватися саме на акт вищої юридичної сили, яким є Конституція, а в Конституції такої норми вже немає. Ну, власне, які можна назвати переваги і значення для суспільства, в першу чергу, зняття недоторканності, тому що, як зазначив президент, 90% громадян України чекали, прагнули цього рішення, і, власне, це було основою коаліційної угоди минулого скликання Верховної Ради, ну, але, на жаль, лише це скликання спромоглося зняти недоторканність. Так, справді, питання недоторканності було одним з таких найважливіших політичних лозунгів практично усіх політичних сил і впродовж багатьох виборчих кампаній. Однак, після того, як вони, подолавши 5% виборчий бар'єр, потрапляли до Верховної Ради, їхні позиції дещо змінювалися, можливо, не зовсім публічно, а скоріше не публічно, але в результаті відповідні зміни до законодавства не вносилися впродовж багатьох років. Звичайно, що інститут недоторканності має як свої недоліки, так і де не треба забувати про його переваги. Зокрема, переваги в тому, що правоохоронна правоохоронні органи не можуть притягати народного депутата з метою певного тиску на його політичну позицію. Однак ці такі вразливі місця недоторканності, вони відходять на задній план в умовах України через зловживання відповідним статусом. Для всіх це стало очевидним, і тому є такий суспільний запит, сформований вже впродовж багатьох років, на скасування або обмеження, якщо бути точним, оцієї депутатської недоторканності. Ну і сьогодні цей суспільний запит, він був задоволений. Чому ми саме говоримо про обмеження? Як народний депутат Ігор Васильєв зазначив, і президент сьогодні зазначив, що це стосується лише кримінальних справ, кримінальних проваджень, ця недоторканність. І пан Васильєв зазначив про те, що, в принципі, імунітет певний зберігається. Який зберігається? Тобто юридична відповідальність за голосування, таке інше, за публічні вислови, щоб не було політичного тиску. Так, таким чином. Зберігається саме той імунітет, який гарантує неможливість притягнення депутата до відповідальності за його політичну діяльність. Тобто за його політичні погляди, за висловлення у Верховній Раді, за голосування у Верховній Раді. Звичайно, якщо це не містить ознак образи, наклепу. В даному випадку йде мова про так званий депутатський індемнітет, тобто імунітет, але звужений в такому зменшеному вигляді. І він залишається. Але я думаю, що це не є проблемою. І той результат, на який всі більшість сподівалися, він досягнутий. Тобто от ці можливості зловживання, прикривання депутатським мандатом чи імунітетом, це вже відійде в минуле.
Яка недоторканність в інших європейських країнах щодо високопосадовців та парламенту? І з кого варто брати приклад? Тут практика досить строката. В різних країнах є різні політико-правові традиції. Буває, що і частими є випадки, коли депутати парламенту користуються повною недоторканністю, але в них немає такої практики неправомірного використання цього мандату. І взагалі в них немає практики, коли, скажімо, як нас прийнято вважати, олігархія або люди, значить, матеріально забезпечені, які перебувають на вищих тих позиціях в рейтингу статків, йдуть у народні депутати і мають мету стати депутатами парламенту. На Заході цього немає, там є зовсім по-іншому, там є певні інститути лобізму реалізуються. І в цьому немає необхідності, тому в даному випадку в них немає зловживання оцим статусом, оцим імунітетом. І тому в них по-іншому, але загалом десь домінує оте, до чого ми зараз прийдемо через голосування у Верховній Раді, до так званого цього депутатського індемнітету. Тобто до можливості притягнення народного депутата до відповідальності за вчинення злочину, але за надання йому певних гарантій політичної діяльності, за не притягнення голосування за голосування, за політичну позицію, за інше висловлювання політичного характеру. Власне, ми побачили на початку програми, що єдина фракція, яка не віддала жодного голосу за цей законопроект, це опозиційна платформа «За життя», і Михайло Папієв зазначив, що не можна десь виривати з контексту і давати недоторканність лише депутатам, що це має бути комплексно разом з суддями та президентом. Що можна з цього приводу сказати, які зараз в нас мають пріоритет і недоторканність судді та президент? Думаю, що в даному випадку це перший крок, той, який найбільш очікуваний від Верховної Ради, мав бути зроблений. Я також слухав заяви і керівників Верховної Ради, і керівників фракцій про те, що наступними мають бути законопроекти саме от в цьому плані, в цьому ключі, як ви говорите, зокрема, щодо регулювання порядку імпічменту президента, відповідно зняття недоторканності, а також в тій частині, що стосується суддів. Тому далі знову ж таки треба вносити зміни до Конституції. Так. Тому як далі буде, я так і сподіваюся. Власне, сьогодні депутати голосували за той законопроект, який вніс президент Петро Порошенко. Тобто він сьогодні зазначив, що його фракція «Європейська солідарність» підтримала законопроект про скасування депутатської недоторканності. І він додав, що, власне, ми несемо спільну відповідальність, щоб забезпечити незалежність парламенту. І додав, що ні йому, ні його партії нічого боятися, ми діяли в рамках закону, і мета нашого перебування у Верховній Раді 9-го скликання – це рух країни до НАТО та ЄС. І це означає, що верховенство права і рівність усіх перед законом повинна бути в нашій країні. Ще 17 жовтня 2017 року президент вніс законопроект ось цей, який сьогодні проголосували до Верховної Ради. Які процедури тоді не зміг пройти цей законопроект? Чому, на вашу думку, тоді ще його не проголосували? Ще за попереднього скликання Верховної Ради. І, власне, оті застереження про Венеційську комісію та Конституційного суду, які десь мали свої запобіжні заходи щодо цього законопроекту. Він справді був внесений давно, ще ледь не 2 роки тому. Але проблема його неприйняття, як і попередніх інших аналогічних законопроектів, була відсутність політичної волі. Відсутність політичної волі тих політичних сил, які мали більшість у Верховній Раді, які, відповідно, мали, власне, президента. І в результаті такий законопроект, він просто був внесений у Верховну Раду, зареєстрований, відправлений до Конституційного суду для надання висновку про його конституційність, тобто відповідність там певним процедурам. Але далі віз не рушив, і 2 роки він стояв на тому місці і продовжував би стояти, якщо б зараз ситуація докорінно політична не змінилася. Тому відповідні політичні сили, які зараз всі проголосували, крім однієї, за прийняття цього законопроекту, вони до певної міри є заручниками тої ситуації, яка склалася. Вони поставлені такі певні рамки, коли вони не можуть голосувати за, тому що вони раніше відповідні гасла також своїх передвиборчих програмах пропонували. Вони не можуть самознищитися, зараз по-іншому голосувати. Тому так, дійсно, процедурно це є той законопроект, який був внесений ще 2 роки тому.
Але зараз така ситуація склалася тому, що для того, щоб швидко прийняти і внести відповідні зміни до Конституції, вилучивши відповідні положення і обмеживши депутатську недоторканність, треба було відповідно продовжити ту історію, яка була закладена внесеним тим законопроектом ще 2 роки тому. Тобто, і тому зараз так швидко вдалося його проголосувати. Тобто, що всі процедури були пройдені, тому зараз швидко... Так. Ну, власне, ми додумаємо, бо якби це був внесений інший законопроект, треба було б звертатися до Конституційного суду, він мусив давати свій висновок, пройшло б чимало часу. Ну, власне, додамо, що, як я нагадаю, 17 жовтня Верховна Рада, президент тоді ще Петро Порошенко вніс до Верховної Ради законопроект. 19 жовтня Верховна Рада проголосувала за направлення до Конституційного суду. Власне, 6 червня 2017 року Конституційний суд визнав конституційним проект, який передбачав негайне скасування імунітету народним депутатам, а 20 червня вже 2018 року Конституційний суд визнав конституційним законопроект Петра Порошенка. І саме цей законопроект був сьогодні проголосованим. Все-таки, після того, як депутати голосували за цей законопроект в першому читанні, були застереження про те, що там є порушення процедури, що Венеційська комісія десь висловила свої застереження і побоювання, що може бути тиск політичний на депутатів після прийняття цього законопроекту. І, в принципі, передбачали зміни ще і до опрацювання цього законопроекту, щоб потім не можна було його оскаржити в суді. Як ви думаєте, чи зараз можна цей законопроект оскаржувати, чи ці всі процедури і висновки Венеційської комісії, в принципі, вже не актуальні, тому що це ще був 2015 рік. Ну, тут дві складові вашого запитання. Перше, це те, що стосується можливості оскарження, і друге, відповідне застереження Венеційської комісії. Те, що стосується можливості оскарження, то після підписання президентом цей законопроект набуде статусу закону. Відповідно, цей закон, він може бути оскаржений суб'єктами конституційного подання до Конституційного суду. Ну, скажімо, якщо збереться не менше, як 45 народних депутатів, які підпишуть конституційне подання до Конституційного суду, то, відповідно, воно надійде до Конституційного суду і останній буде перевіряти, наскільки цей законопроект, закон вже, відповідає положенням Конституції України. Тобто, це їхнє безумовне право, але чи є для цього, чи будуть для підстави Конституційного суду такий висновок приймати, я дуже сумніваюся. Який, що, власне, визнав конституційним 20 червня цей закон. Так, але йдеться про теперішню вже процедуру прийняття, от саме сьогодні вони, я так розумію, будуть з цього приводу звертатися. Бо попередньо Конституційний суд давав висновок про те, що цей законопроект не порушує права і свободи, не прийняти в умовах воєнного і надзвичайного стану, і там інші деякі такі процедурні моменти, які не порушені були на той час. Але сьогодні виникли нові обставини, і, можливо, з приводу цих обставин, якщо знайдеться відповідна кількість народних депутатів або інших суб'єктів подання, то вони будуть звертатися до Конституційного суду. Друга частина, що стосується вашого питання, висновків застережень Венеційської комісії, то я хотів би... це йшлося після першого читання, тому що спиралися на ці висновки. То я хотів би сказати, що відповідні висновки Венеційської комісії, вони носять такий багатосторонній характер. Тобто вони вказують як на позитиви, так і на негативи, як на певні ризики, так і певні застереження. Але це не означає, що це є такі вимоги категоричного характеру, тим більше, що Венеційська комісія, як орган Ради Європи, його діяльність носить такий дещо, до речі, консультативний характер. Проте в цьому випадку не йшлося про те, що скасування недоторканності якось обмежить наші, порушить наші зобов'язання перед Радою Європи або і наше інше внутрішнє конституційне законодавство. Просто вказувалося на певні небезпеки. Але, я думаю, саме від практики реалізації відповідного інституту, в тому числі в діяльності правоохоронних органів, стане зрозуміло, наскільки ці небезпеки, вони дійсно реальні. Ну, власне, Венеційська комісія говорила про те, що скасування депутатського імунітету в країнах із вразливою демократією, якою є Україна, може бути небезпечним для функціонування та незалежності парламенту. Власне, це ще було у 2015 році, як зазначав народний депутат, з яким ми сьогодні спілкувалися, що, в принципі, сьогодні складно назвати Україну країною з вразливою демократією. Так, і ще я хотів з вашого дозволу додати, що просто в Україні склалася така ситуація, коли негатив від депутатської недоторканності набагато перевищує оці небезпеки щодо зловживання саме у випадку скасування цієї депутатської недоторканності. Ну, але сьогодні ми маємо таку дуже велику про президентську більшість, і коли йде про політичні переслідування, тобто, чи бачите ви тут якусь хоч небезпеку для депутатів після прийняття цього законопроекту, який згодом стане законом, про скасування депутатської недоторканності, про те, що, в принципі, може бути небезпека для роботи депутата, скажімо,
опозиційних сил до діючого парламенту? Думаю, що така небезпека, навіть якщо є, то вона є мінімальною. Тому що йдеться про роботу відповідних правоохоронних органів, які проводять досудове розслідування, а згодом суд, розглядаючи відповідну кримінальну справу, доходить висновку про винуватість чи невинуватість особи. Тому, якщо би скасували повністю, навіть оцей імунітет, про який ми говорили, так, про наклеп, про виступи депутата, то, в принципі, могла б бути... Це є скасування лише тих обмежень для правоохоронних органів, зокрема, досудового розслідування і суду, щодо розгляду відповідного провадження і вчинення відповідних процесуальних дій щодо народного депутата. Але остаточне рішення приймає суд, тобто він приймає рішення про винуватість чи невинуватість. Оскільки зараз ми будемо свідками ще наступних внесень, я так розумію, змін до Конституції в частині гарантування незалежності суду і підвищення ефективності його діяльності, то я думаю, що тут основний акцент тоді переноситься на поле, на майданчик суду. Тобто його тоді питати треба, наскільки підставним буде вирок про винуватість цієї особи, і в кожному разі особа може скористатися відповідною можливістю апеляційного, касаційного оскарження. Тобто в даному випадку це вже правосуддя. Тобто те, що відбулося сьогодні, якщо одним словом характеризувати, там чи взагалі враженням, наскільки це великий позитив, досягнення, прагнення до демократії, до рівності перед законом? Думаю, що це крок вперед. Я вам дуже дякую, що пояснили, що таке недоторканність і що сьогодні відбулося. Це була програма «Тема дня». Ми обговорювали тему, яка справді сьогодні стала темою дня, темою тижня та й взагалі топ-темою для обговорення. Сьогодні депутати у другому читанні прийняли законопроект про скасування депутатської недоторканності. Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.